На Київщині зафіксували смерть від дифтерії. Це єдиний випадок за 2023 рік, про що повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Відомо, що померла 73-річна жінка, яка не мала щеплення від хвороби, лікувалася спочатку самостійно, а коли вже стан був критичний, хвору ушпиталили, зазначають в МОЗ. Захиститися від дифтерії, нагадують у відомстві, можна лише профілактичним щепленням. Його роблять новонародженим кожні 2 місяці до півроку, потім у 18 місяців. Наступні щеплення – у 6, 16 та у 26 років. А далі дорослі мають вакцинуватися кожні 10 років. Отже, вакцинуються українці від інфекційних хвороб чи ні? Поговоримо про це з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я України. Вона з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю! Розкажіть нам, чи триває нині вакцинація, наскільки активно люди щеплюються? І взагалі, чи є в нас доступ до усіх необхідних препаратів? Так, безумовно, як і доступ до всіх необхідних вакцин в лікарів, які належать до категорії сімейних лікарів, педіатрів чи терапевтів, держава забезпечує безоплатно всі вакцини, які входять до графіку обов'язкового щеплення. Також хочу зазначити для всіх українців, що вакцинація в Україні, саме проведення вакцинації, воно є безоплатним, воно гарантовано державою в рамках програм медичних гарантій, а саме в рамках договорів між первинною ланкою та Національною службою здоров'я України. Тому я дуже прошу, я розумію, що країна, особливо коли переживає в рамках воєнних дій, а раніше це був ковід, ми дещо втратили фокус на своєму власному здоров'ї. Тому такі випадки ще раз нагадують, що саме час зателефонувати до свого сімейного лікаря, уточнити, коли можна записатися на проведення рутинної вакцинації, як для своїх діток, так і для дорослого населення, і пройти цю вакцинацію свого сімейного лікаря. Тепер поговоримо про глобальний бюджет програми медичних гарантій у 2024 році. Він становить майже 160 мільярдів, якщо бути точними, 159 мільярдів гривень, на 16 мільярдів більше порівняно з минулим роком. Як розподілені ці кошти і що нового плануєте? Так, війна, попри те, що триває повномасштабна війна вже другий рік, завдяки міжнародним партнерам, завдяки тому, що ми бачимо, напевно, не завдяки, а скоріше всупереч, попит населення на медичні послуги зростає, безумовно, зростає за напрямками хірургічна допомога, стаціонарне лікування. Ми розуміємо, що це в тому числі травми внаслідок війни. Зростає попит населення на послуги реабілітації. А також в рамках програм медичних гарантій 2024 року Національна служба здоров'я України розпочне закуповувати для українців нові послуги, як це трансплантація як і органів, так і стовбурових клітин. Аналогічно ми почнемо закуповувати нові послуги для українців. Це послуги штучного запліднення, саме для тих українських родин, які хочуть збагатити свою сім'ю і відповідно і хочуть мати дитину, однак фінансове становище не дозволяло проходити таку послугу раніше. То наразі ми в 2024 році ми будемо закуповувати такі послуги для українців. А пані Наталя, от в уряді кажуть, що основна увага цього року буде приділена відновленню здоров'я, людського потенціалу. Які от конкретно послуги будуть розширені або впроваджені в рамках цього проєкту і що з них безоплатно зможуть отримати люди? Я вже зазначала про послуги штучного запліднення, послуги ДРТ. Це дасть можливість, кошти, які закладені, це більше 1,5 мільярда по цій послузі, дасть можливість народитися 100 тисяч українським малюкам. За даними експертів і за даними того досвіду, який ми мали на ринку цієї послуги. Також хочу зазначити, що відновлення здоров'я – це також і реабілітація. В 2024 році ми дещо змінюємо підходи
до реабілітації. Ми бачимо, що окремі види реабілітації, особливо стаціонарної, для окремих травм, особливо які отримали відповідно наші хлопці і дівчата в рамках травми війни, вони потребують більше коштів, вони потребують більшої уваги. Тому в програмі медичних гарантій 2024 року з'являться підвищуючі коефіцієнти для того, щоб відповідно забезпечити ті витрати, які надаються закладами при наданні такої послуги. В окремому фокусі уваги також буде психологічне здоров'я українців. Це і закупівля таких послуг щодо стаціонарного лікування, щодо мобільними бригадами, а також закупівля послуг психпідтримки на первинному рівні для українців. Ну і безумовно, що ми бачимо, що війна несе, як я вже зазначала, свої корективи в структурі послуг, тому майже 13 мільярдів бюджетних коштів надійде додатково в напрямки хірургічного, відповідно, хірургічних послуг, тому що ми бачимо, що зросла значно складність і вводяться додаткові підвищуючі коефіцієнти і по опіках, і по окремих напрямках, які стосуються саме травми внаслідок військових дій. А будуть новації у зворотньому зв'язку між пацієнтом та лікарем? В зворотньому зв'язку між пацієнтом і лікарем, безумовно, теж будуть. У нас з'являється відповідно дещо доплати за коефіцієнти якості надання медичної допомоги на первинному рівні. Це буде стосуватися того, що ми хочемо посилити взаємодію між сімейним лікарем і пацієнтом. І це стосується саме турботи і піклування про їхнє здоров'я. І стосується особливо категорії людей, які входять в групу ризику, для того, щоб своєчасно проходили онкоскринінги, для того, щоб своєчасно турбувалися за своє здоров'я внаслідок неінфекційних таких захворювань, як серцево-судинні, діабет. Також, відповідно, ми сподіваємося, що підтримка цих якісних показників дасть можливість звернути увагу і посилити, по-перше, таку взаємодію, а також дасть можливість саме ці інвестиції забезпечить тому, що ми зможемо зупинити той негативний приріст, наприклад, серцево-судинних захворювань, які ми мали в 2023 році. Електронний кабінет пацієнта. На якій стадії розробка, чи вже існує, як в нього, так би мовити, зайти? Над цим електронним інструментом працює величезна команда із Національної служби здоров'я України, з Міністерства охорони здоров'я, з ДП електронного здоров'я. І в першому, відповідно, півріччі цього року, а то навіть скоріше, я б не хотіла там анонсувати, що точну дату, але кабінет пацієнта у 2024 році він запрацює. Це буде перший такий сервіс для пацієнтів, які зможуть відповідно керувати своїми даними, дещо уточнювати стосовно того, що зафіксовано в електронній системі охорони здоров'я медичними працівниками стосовно відповідно роботи безпосередньо з пацієнтами. Тому очікуємо, я думаю, що перед запуском ми додатково буде комунікаційна кампанія стосовно запуску цього інструменту. А от цей кабінет, він не витіснить? Я так розумію, що це альтернатива медичній картці паперовій. Ну, це поступова альтернатива електронній паперовій картці, тому що електронна паперова картка, вона вже давно має декілька альтернатив в електронній системі охорони здоров'я. У нас давно фіксуються всі дані про пацієнта в системі, і це дещо можливість, відповідно, більше ознайомлюватися, нагадувати і отримувати взаємний зворотній, як ви вже зазначали, зв'язок між лікарями і пацієнтами. І на завершення, пані Наталя, наскільки наші медичні заклади готові до цієї цифровізації? На якому етапі? Скільки відсотків?
Ну, насправді цифровізація – це вже давно основна з вимог Національної служби здоров'я України, якщо заклад хоче мати підписаний договір з НСЗУ, тому що, по-перше, в нас у 2023 році вже є чітка вимога нормативно-правова, що заклад, який має медичну ліцензію, він має бути підключений до електронної системи охорони здоров'я. Ви знаєте, що за ці роки багато поповнювалося новими електронними інструментами, як це електронний рецепт на рецептурні товари, лікарські засоби, наркотичні, антибіотики. Звичайний лікар вже має можливість працювати через свою інформаційну систему з електронною системою охорони здоров'я. Тому тут уже питання готовності не стоїть. Це давно вже такий досвід, який ми навіть, я не побоюсь сказати цього слова, ми можемо ділитися із окремими іншими країнами, які розвивають себе ці інструменти. Це точно, тому що коли ми чуємо, як наші переселенці за кордону оцінюють іноземну медицину, то вони дуже скучають за нашою. Я вам дуже дякую за той час, що ви нам приділили. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я.